громади. Це голос кожного, що має бути почутим. Підходь до відкритого мікрофона та зроби так, щоб кожен почув голос твоєї громади. В принципі, добре, тому що якщо ми відносились би до Миколаївського району, то там би кожне село має свої потреби, буде розподіл коштів, ми ж самі розуміємо, не такий. Будемо ждати своєї черги, а якщо зараз децентралізація, якщо вся сила, вся влада, всі повноваження має наша місцева влада, то вони можуть більше зробити для нашого села. Плохо. У нас нічого немає, ніяких здвигів. Зараз ніяких здвигів нема. Так як ця реформа, то вона взагалі непогана. І я думаю, що вона повинна розвиватися і вона повинна працювати на благо населення. Це передається більше повноважень у наші місцеві громади. Наприклад, зараз у нас створено вже відділ освіти, медицини, культури і спорту вже на місці. Не треба, допустимо, вчителям, там, директорам шкіл їздити в район, що це вже всі питання вирішуються на місці. Це забезпечення кадрами, це забезпечення, це проведення ремонту. Це покращення життя нашої громади, в тому числі наше майбутнє, наші дітки. Я ставлюсь до централізації добре, але я думаю, що ми не готові поки що до цього, що поки що з тої сторони, як воно зараз все це є, то зараз ми не готові до цього. Немає того, не знаю, чи рівня якоїсь кваліфікації, чи може це все дуже швидко проїсходить, надо, щоб було повільніше. Поки що ми не готові до цього. Тому що от дали владу, прийшли люди до влади, а що з цим робити? Дали повноваження, їх спустили зверху вниз. Що робити з цими повноваженнями? Як правильно розподілити кошти? Чи люди цього не знають? Скільки людей, скільки нас, наприклад, зараз депутати? Да? В кожного є своя думка. Всі вони хочуть якось свою думку, щоб вона сама найправильніша, сама це, і ніхто нікого не слухає, і получився просто тотальний хаос. Я думаю, що це неправильно, бо взяти наше село, тут вийшла децентралізація, і кожен тягне одіяло на себе. Все добре, це краще. Звісно, є перепони, звісно, є, можливо, недоработки в самих законах, але ж це лише... Ми одні з першопроходців в цьому руслі, тому, мабуть, нам так і важко. Якщо робити, то потрібно робити все відповідно до бажань населення, відповідно до законів, і щоб це все було обґрунтовано і з'єднано, щоб не тягнув кожен на себе одіяло, а щоб це було якось паралельно для всього населення. Реформа непогана, але ще треба дуже багато перейти перешкод і перепонів для того, щоб все наладилося, для того, щоб стабілізувалось. Можливо, ще й необхідно переглянути нашій владі перспективні плани, які ми спочатку були. Це ми об'єдналися взагалі не по перспективному плану, а як кажуть, добровільно. А якби, може, було б дійсно по перспективному плану, може б і було б краще.